Окрім водопостачання, одне з головних питань, яке постає перед жителями Покровська, що буде з опаленням, що буде з газом? Бо, не дивлячись на те, попри те, що наразі літо, осінь незабаром, а там вже і опалювальний сезон, про те, як, власне, готуються, чи готуються до нього комунальники у Покровську, поговоримо з заступником міського голови Олександром Добровольським. Він з нами на зв'язку. Пане Олександре, доброго вечора. Доброго вечора. Пане Олександре, тож скажіть, в якому режимі наразі, по-перше, працюють комунальні служби Покровська і чи готуються вже якимось чином до нового опалювального сезону? Всі комунальні підприємства міста Покровська працюють в штатному режимі в форматі 24/7. Що стосується підготовки до опалювального сезону, також підприємство «Покровська тепломережа» виконує всі планові роботи, які необхідні для якісного та безперебойного опалювального сезону. На жаль, є єдине на сьогоднішній день невирішене питання – це постачання газу. Тому ми, по-перше, працюємо, як я вже і сказав, у штатному режимі, готуємо всі наші котельні до опалювального сезону та віримо, що газ все-таки буде в місті Покровськ, та розробляємо альтернативні механізми щодо підготовки наших котелень, міні-котелень, які споживаються брикетами та вуглем. Доволі складна ситуація в країні із паливом, і Донеччина це не виключення, ми не розуміємо, так, наразі, чи буде в нас газ, скільки його буде, чи всім вистачить. Тож, про які альтернативні варіанти йде мова, якщо можна детальніше? Ну, у нас на сьогоднішній день є 14 міні-котельних, які забезпечують опаленням наші школи та соціальну інфраструктуру. На сьогодні силами підприємства «Покровська тепломережа» здійснено технічний огляд, обстежено всі котельні, є технічне завдання щодо необхідних планових ремонтів для того, щоб у разі відсутності газопостачання ми мали змогу розробити якісь теплові пункти для наших мешканців. Це є програма «Мінімум». Також ми виходимо на вищий рівень щодо ініціювання питання щодо прокладення альтернативної відки газопостачання. Наразі у Покровську газу немає. Наразі немає. Наразі немає. От через це, напевно, люди почали використовувати частіше електроприлади, так, а це там певне навантаження на електромережі. От якусь тенденцію, пов'язану з цим, вже ви спостерігаєте? Я думаю, що ситуація буде загострюватися, коли наближ до холодів. На сьогодні є невеличка кількість заявок, зв'язаних там з пошкодженням електромереж, але наші комунальники справляються з цими заявками в найкоротші терміни. Ну, сподіваюся, що така ж ситуація буде навіть і коли прийдуть холоди. Я вам дякую. Говорили про комунальну ситуацію в місті Покровськ заступником міського голови Олександром Добровольським. Пане Олександре, дякую. На все добре.